Ніна Миколаївна з дочкою приїхала у Тернопіль з Горлівки, що на Донеччині, рік тому. Жінка каже, вижити важко, проте дякує усім небайдужим, які допомагають. Дуже дякую церкву, людей тернопільських, із сел тут все допомагають, привозять. Я дуже задоволена і дуже вдячна і церкві, і людям. І хай їм буде самим добра. Стільки, скільки нам хочуть. За добре їх серце. Пані Ользі з Макіївки Донецької області в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» допомагають не вперше. Отримали вже кілька разів допомогу, і була і бытовая хімія, і таблетки. Мені, як пенсіонерки з сахарним діабетом, дуже навіть хороші таблетки купили. Большое їм спасибо. В общем, всем организаторам и пастору большое спасибо. Мы очень благодарны, что на нашем пути, вот сейчас на тяжелом пути, встретились такие хорошие люди, которые помогают, которые милосердны, которые любят Бога. Сьогодні за допомогою людей доброї волі і благодійників у рамках акції «Дари щедрої осені» потребуючі люди з малозабезпечених сімей, переселенці отримали продуктові пакунки, в яких овочі та крупи від Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Сьогодні традиційно ми організували акцію «Дари осені» для всіх потребуючих «Карітасу», а саме людей, які харчуються в нашій безкоштовній їдальні, для осіб проекту «Домашня опіка». Вже сьогодні їм на дім розвезли продуктові набори для вимушених переселенців та підопічних проекту «Мобільна робота з молоддю». У «Карітасі» дякують усім, хто долучається до благодійних акцій. Завдяки допомозі сотні малозабезпечених родин щоразу отримують матеріальну допомогу. Маємо нагоду також поділитися тим, що цього року Господь нам послав, бо Богу дякувати, була дуже гарна погода і урожай вродив. Тому також завдячуючи ще й іншим людям, які долучилися до цієї акції, що привозили картоплю, буряк, то ми це все збирали, фасували по пакетах і робили такі так звані продуктові набори. В цих пакетах, якщо ви могли, мали змогу подивитися, то там були і картопля, і буряк, і морква, і гречана крупа. Так, для декого, можливо, це не є такі якісь певні важливі речі, але та людина, яка є в потребі, вона цінить все, що їй дають.